Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Мене звати Наталя. Я студентка Національного університету водного господарства та природокористування. Навчаюсь на спеціальності гідротехніка водні ресурси. Водна інженерія є дуже важливим аспектом в нашому житті, але мало хто знає про це. Тому що цінність води ми розуміємо тільки тоді, як колодязь пересихає. Також університет нам дає змогу всебічно розвиватися. Наразі я є учасницею ансамблю сучасного танцю X-Dance. Майбутнє – це я. Мене звати Віктор. Я студент Національного університету водного господарства та природокористування. Навчаюся за спеціальністю облік і аудит. І вважаю, що дана спеціальність є актуальною та перспективною, адже кожен успішний бізнес потребує професійних бухгалтерів. У майбутньому я планую працювати професійним аудитором. І окрім цього я займаюся громадсько-політичною активністю та беру активну участь у житті міста. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.